Чи основні показники відповідно і додаткові бустерні дози? Про Сергій сказав, я можу деякі речі уточнити. От, можу уточнити, що навіть за вчорашній день, тобто те, що сказав про Дмитро Сергійович про додаткову і бустерну дозу, це було до вчорашнього дня. Зараз, за вчорашній день, значить, тільки додаткові зробили 186 осіб і 700, так, прошу вибачення, зараз, 195 і 706 вже зробили бустерну дозу. Тобто, Дмитро Сергійович, процес, те, що обговорювали там і з вами, так інше, вже пішов, от, і вже він розвивається.